Дефіцит та подорожчання пального уже кілька тижнів в Україні проблема: кілометрові черги біля АЗС. Центр протидії дезінформації виділяє кілька причин такої ситуації. Основна із них припинення роботи найпотужнішого українського виробника нафтопродуктів Кременчуцького нафтопереробного заводу. Його зруйнували ракетні ворожі обстріли. Також ворог відрізав постачання більшої частини сировини, адже заблокував морські порти. Крім того, окупанти пошкодили майже два десятки нафтобаз, що спричиняє труднощі зі зберіганням. Та постачанням палива його можуть завозити із Європи, проте невеликими партіями, бо є нестача залізничних цистерн і бензовозів. На темпи поставок впливають значні черги на кордоні і те, що водії чоловіки проходять додаткову перевірку перед виїздом за кордон.